Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Раббі, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Адже Його Отець завірив Бог». Тож запитали в Нього: «Що ж нам робити, аби чинити діла Божі?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Тоді люди з юрби сказали Йому: «Яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали Йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде спрагнув». Це є слово Господнє. Слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі наші парафіяни, улюблені Божі дітинки. Дуже часто в своєму житті кожен з нас може помітити таку справу, ситуацію, такий факт, що ми сьогодні починаємо дивитися більше на людей не так, як на людину, а так, як що ця людина може мені зробити, або що я можу з цієї людини взяти. Правда є така, що коли ми подумаємо за наших друзів, за наших знайомих, найчастіше можемо помітити, що ми дружимо, маємо приязнь з людьми тільки тими, які можуть бути нам корисними. З однієї сторони, це якби така закономірність, бо важко собі так уявити, щоб ми зараз там дружили з кимось, хто є з іншого міста, з яким ми ніколи не бачимось майже, з яким не спілкуємось. Людина, яка, може, там один чи два рази в житті була нам потрібна. І, очевидно, нічим поганим було би з такою людиною дружити, пам'ятати за нею, там, спілкуватись, телефонувати. У мене такий цікавий факт життєвий. Колись, їдучи в дальшу дорогу, я поставив на інтернет трасу свого автомобіля. Так як зараз це робиться через інтернет, можна взяти якусь людину по дорозі.
І, так щиро кажучи, може двоє людей сьогодні, з якими я спілкуюсь просто так по знайомстві. Це є один старший чоловік, може 60 років йому вже є. І одна людина, одна жінка, може років 50, може ще немає, які час від часу телефонують і кажуть, от ми їхали з вами, ви нам дали свій телефон, ми хочемо просто порозмовляти, щось є там потрібне запитати. Вони один раз в житті мене бачили і просто якось так залишилися враження. І ми сьогодні, очевидно, один другому не є якимись там корисливими людьми. Вони мені там не допомагають нічим. Очевидно, молитвою може, і то я не знаю, чи вони ходять куди-небудь в храм, чи моляться взагалі в житті. Я теж їм більше ніколи не услужив, ніколи їх не підвіз, тому що це не було тут, це було десь далі. Я собі так думаю, я ж багато людей в житті підвозив. І сьогодні я майже в 99% ні з ким не спілкуюсь. Але спілкуюсь з тими, до кого ходжу в гості, хто знає мене зі школи, дзвоню до священиків, які мене, наприклад, запрошували на реколекції, які чимось там допомогли, навіть так фінансово для парафії. Час від часу десь там дзвонимо, розмовляємо, бо ця людина була корислива. І я собі нараз десь так думаю, а якщо пробувати просто з людьми дружити без корисливості, наскільки це є можливе? Наскільки, як сьогодні Євангелія говорить, так як на прикладі цього хліба, який Ісус розмножив, що людям є потрібне? Вони його шукали заради того, бо їли хліб безплатно на пустині. Але їм так насправді Ісус не є потрібний. Можливо, в житті бувають такі моменти, коли ми дуже чогось багато просимо в Бога. Але якщо б Господь прийшов до нас і сказав, що я сам хочу бути в твоєму домі, я хочу бути в твоєму житті, то я не знаю, чи ми би так радо прийняли ще одного когось, кого потрібно годувати, за кого потрібно думати, хто може бути тягарем. Нам краще, щоб ця людина услужила і пішла з нашого життя. Так як, наприклад, лікар. Ми йдемо до лікарні тоді, коли щось там нас заболить, щось нас тривожить. Ми ж не йдемо до лікаря просто так посидіти, чи запросити його на чай до себе додому, чи просто зателефонувати. Хоча я теж і такі експерименти робив в житті, коли дзвонив до наших знайомих лікарів, до цих лікарів, які, наприклад, там мами постійно роблять якусь там профілактику очей, перевіряють її, і телефоную, і чую в трубку, це раніше так було. Так, добре, зараз я подивлюся в зошит, коли буде черга, і я щось говорю, що, але можна з вами так щось заговорити? Але я розумію, зараз, почекайте минутку, я візьму ручку, і середа на 12-ту годину пасує? Я кажу, не пасує. Ну то може в четвер на 8 ранку теж не пасує. Ну то може ви щось запропонуєте. А я кажу, я взагалі не хочу з вами зустрічатись. Просто подзвонив спитати, як ваше здоров'я. Ото дуже добре, приємний дзвінок. Люди вже навчені, що ти щось від них хочеш. Просто вже навчились. Тому що десь натурально є в нас щось такого, що ми потребуємо цього хліба. Я колись, будучи в магазині, вже тут в Ружені, стояв в черзі, потрібно було теж купити хліб. Це було тоді, коли ці паломники наші були з велосипедами з Харкова. Ходив я до магазину, там треба було щось купити. І жіночка, яка сидить на касі, побачила, о, отець Лаврентій, як там здоров'я, що там, якісь гості маєте? І це іде, всі люди так реагують, що ми ніби знайомі, друзі. А я кажу, а ви що, не знайома? До другої жіночки в черзі. Я кажу, ну скажіть, як звати цю пані, що на касі сидить? Не знаю. Я кажу, а я знаю.
І вона мені не родина, каже. Тут така цікава річ, що ми навіть не мусимо знати, і так часто буває, не знаємо, як звати водія автобуса, як звати лікаря, яке ім'я має пані, яка продає в магазині. Нам потрібна тільки користь з цієї людини, потрібний хліб. І подивіться, якщо ми молимося навіть молитву «Отче наш», я не знаю, чи хтось з нас задумується, але я зараз так придумаю, справді це навіть немає жодних підстав, але я не знаю, чи ми задумуємось, наприклад, молячись «Отче наш», а як там себе Бог сьогодні почуває? А який в нього настрій? А чи він виспався, чи ні? А які в нього плани на сьогодні? Тільки просто «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». І то шкода, що там нема слова «вже», «зараз». Це як одна вчителька казала, а чарівне слово яке? На букву «Б», типа «будь ласка». Ну то «бігом», на букву «Б», «бігом». Дуже часто так є. І кожен з нас це може сказати, і я, і ви. Що ми настільки звертаємо увагу на цей хліб, який дає нам користь, якого ми потребуємо, що ми можемо забути про того, хто є пекаром цього хліба. Про завод зерно, про комбайнерів, про сіячів, про продавців. Поки цей хліб потрапить до нашого рота, він дуже великий шлях проходить. Хтось його посіяв, хтось доглядав, хтось їздив комбайном чи тракторами на жнива, хтось його привіз до млина, потім до магазину. А пізніше він потрапляє в наші руки. І ми звертаємо увагу на хліб. Це завжди людина перший крок такий робить, але ми не можемо на першому кроці залишитись. Я не раз людей запитую, а чому ви не ходите до костьола? Просто так, без осудження, цікавості. І людина каже, а що мені з цього буде? Що мені з цього буде? Хліб насущний дай нам сьогодні. Я не кажу, що потрібно міняти молитву, але говорячи ці слова кожен день, ми можемо собі так в думці, не міняючи молитви, просити Бога, щоб Він був з нами кожен день. Щоб Він був з нами кожен день. Це дуже добре розуміють діти. Тепер, як був табір, де отець Іван провадив з греко-католицької парафії, тут в Ружині, теж ще до сьогоднішнього дня провадиться цей табір християнський в Вербівці, в другій парафії його. Я дітей просто запитався так між різними іграми, можна сказати, в такій рекламній паузі. Наприклад, хто любить своїх батьків? Всі діти піднесли руки, всі до єдиного. Там навіть сумнівів не було. Я би, наприклад, дуже був стривожний, якби хтось не підніс руку. І за що любити? Тут вже було не дуже цікаво або цікавіше. Хтось за те, що тато гроші дає. Хтось за те, що мама там подарок якийсь купила. Хтось любить за те, що вони їздили на канікули, десь відпустку, на море. Хтось любить бабусю і дідуся для того, що їм сандаліки купили на літо. І останнє питання моє було таке дивним для дітей. Вони, напевно, в цей момент повзросліли, дивились один на другу, так. Дехто з них, аж мені було дивно, маленькі діти, дехто з них аж так рам'янами звів і так, типа, що він таке придумав. Я кажу, якщо я вам сьогодні тут, на цьому місці, дам сандаліки, морожено, привезу море тут в Балії, налию, воду з моря, просто поїду, привезу і тут зроблю басейн. Ви можете мені віддати батьків, а я вам ці всі гроші карманні, шоколадки? І діти так хвилинку були стривожені. Хтось казав, я щось не поняв, були такі хлопці. Хтось сказав, що це за придумане таке. Дівчатка, які завжди є більше чулі, казали, це ж неможливо, навіщо це? Такі запитання були до мене.
Якщо нам Бог дасть хліб, скільки хочемо. І так, як сьогодні люди просили Ісуса, давай нам завжди цього хліба. Завжди. Наші батьки манну їли на пустині. А Ісус каже, це не Мойсей, це Бог, Отець Небесний вам дав. Дай нам цього хліба постійно. Ця Євангелія пригадує нам одне місце з Біблії, з 4 розділу святого Йоанна, апостола-євангелиста, де жінка-самарянка розмовляє з Ісусом біля криниці. Прийшла води зачерпнути. Написано. Ісус каже, я тобі дам води, після якої ти не будеш спраглою ніколи. І вона каже, дай мені цю воду. Бо скільки можна ходити до криниці? Скільки можна ноги збивати? Скільки можна двигати? Так, щоб було постійно. Так, щоб було завжди. Я колись такій одній старшій бабусі, теж так на проповіді, така була проповідь трошки в діалозі. Часом є, ви знаєте, можна, що священик так говорить, сам часом питається, чи так наш отець Олександр не раз задає питання. І я задав питання, кажу, чи ви би хотіли бабцю, а така, я знаю, з років 80 з чимось вже було, чи ви би хотіли, щоб у вас вдома постійно був хліб, масло, цукер, сіль, олія. А вона каже, а коли би я в люди вийшла, нащо мені це все? Я хоч піду на люди, покажуся. Я не хочу, щоб це було постійно. І людина, чим старша, вона розуміє, що не про хліб йдеться, а йдеться мова завжди про того, хто може цей хліб зробити. Такий теж приклад пояснення. Ми можемо з собою в дорогу взяти гроші, їжу, одежу. А можемо просто мати людей по дорозі, які все це нам можуть дати чи подарувати. Я не скажу, що я аж такий дуже великий егоїст, але трошечки є щось в цьому. Я коли їду в Польщу, колись їздив з 2-3 торбами. Зараз їду з маленьким рюкзаком, тому що я настільки хитрий, спритний, що навіть як їду 2 тижні по дорозі, мене завжди вдягають, годують, і я ще більше торби привожу, ніж везу в Польщу. Не знаю, чи це любов людей, чи це повага до ксьондза, чи це дружба, але завжди в цьому, і треба признатись, уви, на жаль, це завжди моя хитрість і сприт. Може, не спеціальний, але десь такий життєвий. І не раз так є з Богом, що ми приходимо до Бога, бо треба. Я колись одним ксьондзом службу відправляв. Я не хочу сказати, що ксьондзи не святі, вони дуже добрі. Але так неодноразово люблю десь там екзамен провести. Відправляємо службу, нікого немає в костьолі. І я десь приїхав на реколекції, вечором хотів відслужити літургію, що цікаво. Ксьондз думав, що я ще не служив сьогодні служби Божої, а в мене вже 2 чи 3 була. І він каже до мене, яка інтенція в тебе? Бо хотів так проголосити, сказав свою. І каже, яка інтенція? Я кажу, нема ніякої. Ну то на що ти правиш? Просто помолитися. Він так дивиться і каже, да, цікаво. І на другий день, коли вже були реколекції, я зачитую свою інтенцію, яку мав визначено через монастир свій. І дивлюся на ксьондза і кажу в костьолі, і помолимося в цих намірах, які наш священник має. А він нахиляється і каже, в мене сьогодні теж немає. Дуже добре, тому що я не мушу правити за гроші. Я кажу, я в смислі кожен ксьондз. Не дай Бог, щоб так було, що ми тільки дивимося, щоб це була користь. Ні, просто помолись. Це називається страта часу. Це дуже добре, що ми молимось багато і довго, але ми завжди за когось. І ці молитви дуже прекрасні. Наприклад, не є гріхом, коли ви молитесь за діточок своїх, внуків. Це прекрасна молитва, це просто чудо, якщо мама, тато, бабуся, дідусь
моляться за свою сім'ю. Це кращого моменту немає в житті. Але велике чудо є в тоді, коли просто хтось молиться, і так ні за що. Просто один раз Отче наш. За що? Просто так, для Бога. Подарок. Ні за що. І це називається вже не хліб, а це називається зустріч з тим пекаром, який цей хліб дає. Це вже не вода, а зустріч з джерелом. Це вже не є якась користь, а це вже є подарунок. І Бог хоче нам хліб подарувати. Ми привикли на хліб заробляти. Справді. Я розумію, і сам так часто роблю, щоб не все купляти за гроші. І вже колись старався це робити, зараз мені якось так легше це виходить. Я бачу, що і я щасливий, і хтось в цьому щасливий. Не все можна купити за гроші. Але якщо мені хтось робить услугу, я ще не завжди є такий ловкий, зручний, не завжди ще вмію себе повести, бо кажу, сам люблю зробити добре, але як хтось каже, це просто так, без нічого, я думаю, ну як просто так? Ну все одно щось треба. Не раз кажу, може рубля, просто так, як за вазон, знаєте, ці забобони, щоб добре ріс, або щоб пес гавкав, 50 копійок. Ні, не треба. І це дуже важливе. Хліб, який не зобов'язує. Хліб, який є подарунком. Хліб, який приносить користь в дві сторони. І тому, хто дає, і тому, хто приймає. Тому дуже добре було би не раз, або навіть часто, ці очі наші звернути від хліба до хлібоподателя. Від подарунку до того, хто цей подарок дає. Від усіх благ, які ми маємо, якби на хвилинку відвернути наш погляд і звернути погляд на Бога, без якого ці подарки не то, що не мають сенсу, їх би взагалі не було. Тому дякуємо Богові за Його дари, дякуємо Богові за хліб насущний, і дякуємо Богові просто за те, що є Бог. Амінь.